Танки, літаки, вертольоти, військові та цивільні засоби пересування, композиції з військової бронетехніки та солдатиків. Загалом понад 600 експонатів виставили цього року ентузіасти моделювання у фоє Ужгородського аеропорту. Такі виставки відбуваються декілька разів на рік у школах та військових частинах. Але традиційно двічі на рік у переддень Великої перемоги та на День Незалежності експозиція є найбільш повною. Ми робимо якби для себе. Ми до дуже великого такого от не дуже, ну, досконалості такої у нас нема. У нас тут просто ні з ким, так сказати, конкурентів немає. Ми самі поміж себе, так, кожен робить для себе. А виставки влаштовуємо для того, щоб людей просвітити і заохотити, правильно, для пропаганди. Кожна модель – результат копіткої роботи. Щоб зібрати танк чи літак, розфарбувати і до дрібниці повторити все, потрібно щонайменше місяць часу. Інколи надскладні моделі збирають до року. Фахівці стверджують, заняття моделюванням дуже корисні для дітей та підлітків, адже розвивають уважність, просторове мислення, дрібну моторику та посидючість. Вартість заготовок для моделей коливається від 20 до кількох тисяч гривень. Для когось моделювання – це хобі, мистецтво, а хтось готовий заплатити 15 тисяч гривень вже за готову модель, як, наприклад, один із київських бізнесменів, котрий нещодавно купив готову модель авіаносця. Серед поціновувачів моделювання – і діти, і дорослі. Андрій прийшов на виставку з двома синами та племінником. Дітлахи в захваті від побаченого. Моделюванням займаються цілою родиною. Навіть підключають до найвідповідальнішої роботи – маму. Я ходив колись на такий гурток, коли був маленький, пам'ятаю, в Подіюн ми ходили, там у нас були, ми там кораблі клеїли дерев'яні. Ну, недовго я ходив, але ходив, мені подобалось. Мені подобаються самі великі самоліти і танки. А тобі? Мені теж танки. А мені самі великі пушки. За словами Дмитра Стельмаха, серед колекціонерів є і бізнесмени, у яких в робочих кабінетах за скляними вітринами припарковані десятки, а то й сотні моделей літаків і танків. Найбільше моделей на виставці – часів Другої світової війни, хоча представлена й сучасніша епоха, навіть бразильські танки. Виставка працюватиме до 10 травня включно. Організатори запрошують ужгородців та гостей міста доторкнутися до історії моделювання і, можливо, спробувати себе у якості конструктора. Окрім ознайомлення з виставкою, відвідувачі можуть спробувати себе і в справжньому танковому бою радіокерованими моделями.